В останні вихідні жовтня у Луцьку стартував 34-й чемпіонат України з волейболу серед жіночих команд першої ліги. У цьому сезоні за першість та вихід до наступного дивізіону змагатиметься 15 команд з різних регіонів України. Серед них і Луцька збірна, Волинська обласна дитячо-юнацька спортивна школа, університет. На відкритті побувала Ольга Яцюк. Волейбольний сезон урочисто відкрили на оновленому майданчику Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Поборотись за перші очка у турнірній таблиці разом з лучанками приїхали збірні із Житомира, Івано-Франківська та Чернівців. Привітав волейболісток і побажав успішного старту своїй команді голова Волинської обласної ради та очільник Федерації волейболу Волині Григорій Недопад. Минулий сезон показав, що в нас є дуже гарна перспектива для того, щоб все-таки вийти в вищу лігу. Наші тренери входять в десятку кращих по Україні. Ми розуміємо, що оновлений паркет, звичайно, ще додасть впевненості для наших дівчат, щоб цей сезон дійсно був для них, якщо не золотий, то хоча б срібний. Боротьба буде досить конкурентною, адже цього року додалось більше нових команд, каже головний тренер лучанок Олена Алєксєєва. В першу лігу додавалось багато молодих амбітних команд, перспективних, тому в цьому році в чемпіонаті першої ліги буде приймати участь 15 команд, які поділені на дві підгрупи – західну і східну, там, де команди на першому етапі мають переграти одна, кожна з кожною. Як вважаєте, наша команда амбітна, сильна і налаштована на перемогу? Так, дівчата налаштовані, ми налаштовані. Рахую, що ми готові до того, щоб перемагати. Ну і тут, звісно, потрібна ще удача, яка нам завжди потрібна. Цього року партнером команди став фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», який сприятиме збірній для якісної підготовки до змагань. У 34-й чемпіонат України з волейболу наша команда входить в першу лігу. Бажаємо їм здобути перемоги у цьому сезоні. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допомагає нашим спортсменам, починаючи з дитячого, юнацького спорту. Віримо в їхні здобутки, віримо в їхні перемоги і сподіваємося на перемогу нашої країни. Стартову гру лучанки розпочали із перемоги, що, звісно, порадувало тренерів та вболівальників. Усі три партії із Чернівецькою Буковинкою завершились на користь волейболісток Водіо США університет. Подвоїли свій успіх і наступного дня у матчі проти Житомирської Полісянки. А остання гра третього дня остаточно підтвердила домінування волейболісток Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи університет. Після досить обережного початку у наступних двох сетах лучанки розгромили суперниць із Прикарпаття, здобувши третю чисту перемогу. І за підсумком матчів першого туру посідають перше місце у груповому рейтингу. Ми дуже раді, що наш перший тур виявився тут у нас в Луцьку, в нашому залі. В нас було три суперника, ми взяли три перемоги. З кожним ми мали непросту гру, але все ж таки перемога була за нами. Два наступні тури теж відбудуться у Луцьку, тож шанувальники волейболу зможуть підтримати лучанок на домашніх іграх. Ольга Яцюк, Мирослав Потемчук для новин на часі.